Освоить лидерские качества и изменить страну. Будущих чиновников, политиков и волонтеров готовят в Харькове. Этот филиал Украинской академии лидерства стал первым на востоке Украины. Сегодня со студентами делилась опытом и глава региона Юлия Светличная. Алена Юрченко из Винницкой области поступила в Украинскую академию лидерства в этом году. Филиалы есть в 6 городах Украины. Студентов распределяют по принципу случайного выбора. Алене достались Харьков и Черновцы. Она выбрала Харьков. После месяца учебы у девушки амбициозные планы. До академії у мене не було якоїсь такої певної визначеності у своїй професії. Зараз я планую створити себе як можливо, як депутата. Це платформа, можно сказать, для развития особистости. А вот Александр Матушкин пришел в академию после учебы в Киевском университете имени Тараса Шевченко. Объясняет, не хватало понимания, как жить. Поэтому переселенец из Крыма взял академотпуск и приехал в Харьков. Це справді неймовірний досвід комунікації, відвертості, певного чина ораторського мистецтва і самоорганізації. Ми вже самоскоординувалися, поділилися на департаменти. Студенти відмічають, програму може осилить кожен. Є час і для лекцій, і для саморозвитку. В період учоби реалізують різні проекти, допомагають пенсіонерам, працюють з дітьми, співпрацюють з чиновниками. Є також програми, касающиеся профорієнтації молоді і здорового образу життя. Крім цього, студенти допомагають бойцам на Донбасі. Ось ця сітка, яку ми плетемо з певною організацією, яка допомагає воїнам АТО. Периодически в академии проводят встречи с успешными людьми. Сегодня ребята задавали вопросы главе Харьковской области. По словам Юлии Светличной, до 2030 года необходимо полностью обновить подходы к системе госуправления, а главное – активнее привлекать молодых людей. Навчання повинно бути сучасним, цікавим і йти в ногу із новітніми технологіями. Саме ці принципи сповідає Академія лідерства. Саме молоді, амбітні, завзяті, досвідчені європейські лідери повинні бути у розвитку нашої держави. Ми завжди відкриті для того, щоб молоде покоління добувалося нових результатів, звичайно, вступало до лав виконавчої влади на місцях. Обучение в академии бесплатно. Программа рассчитана на 10 месяцев. Сейчас в харьковском филиале лидерские качества приобретают 42 студента из 14 регионов страны. Андрей Кравец, Светлана Шикера, Александр Яновский. Подробности, телеканал Интер, Харьков.